是更多。Осознаю происходящего, поэтому здесь нужно некоторое время для того, чтобы привыкнуть. Но я хочу поблагодарить и огромное спасибо сказать за поддержку. Это очень сильно влияет на психологию, восприятие того, что там происходит. Поэтому спасибо, ребята, честно, спасибо. Дело в том, что там осталось достаточно много людей, это далеко не все. Но в первую очередь, вот, например, Валера Матюшенко, с которым я не так давно общался, буквально вот, вот вчера. И я в конечном счете просто составлю в дальнейшем список тех, кто там еще остается. Вы будете працювати надалі над допомогою звільнити їх, я так правильно? Безусловно. Перше время однозначно, потому что люди там остаются, огромное количество проблем, и они не ограничиваются только лишь кругом военнопленных или просто пленных, тех, которые находятся в Донбассе. Проблем очень много, поэтому я надеюсь на личную встречу с господином президентом, если она состоится, от нее также будет многое зависеть, что я смогу сказать, а чего сказать не смогу. Поэтому надеюсь, что все-таки она будет. Як ви потрапили у полон? Тому що я не забув, якого кольору в мене паспорт і що там написано. Це паспорт громадянина України. Я не торгую власними принципами. Українці, можливо, задати, кого не включили в список, кого, можливо, включили, але вони не... Жицюк Віктор Ніколаєвич. Ви знаєте, цих людей дуже багато. Це... З тієї тюрми, якої я їхав додому, нарешті, там залишилося наразі 6 людин, у тому числі 3 хлопців зі Сенуватої, тих самих хлопців. З тих самих громадських активістів, цивільні? А ви звідки так якось? Я з Донецьку. Мене звуть Євген. Ми всі колишні мешканці. Прізвище моє? Так. Горбань. Євген. Горбань Євген. Горбань, ага. Це ви теж? А де ви потрапили в полон? Ну, Донецьку. Я йшов до друга, мені сказали, що в мене фальшивий паспорт, і сказали, що розберуться. Тож, розбиралися вони майже 3 роки. Дуже мало спілкувалися, в підвалі, в МГБ, спілкування ні з ким немає. Да и честно сказать, вот про украинских я так сильно мало видела. В основном вешают для обмена люди, которые вообще не про украинского характера. Тобто набувають обмінний фонд, я так розумію. Ну так. Да. От ті, з ким я спілкувалася в підвалі, я не бачила проукраїнських людей. От бабушка, єдина, з якою я приїхала, вот это, я з нею зустрілася в СІЗО. Это, Мата Хари теж така. Вот. Ну, так, ті інші люди, я просто їх не знаю, от, з якими ми їдемо. Побачили стільки преси, стільки людей, ваші емоції перші. Очень рада, только доходит, это надо ще переварити. Завтра, наверное, осознаю. Саша Яковенко, Віталік Жолдак, Русинов Сергій. Це вони десь в колонії? Мерзлий Юра, вони знаходяться в колонії, вони в списки попали, але їх не передали. Не передали. Поэтому что-то у них там поменялось, их не передали. Что, хлопцы передавали? Что, домой хотят?